Переведення годинників на літній час та повернення його до стандартного часу відбувається згідно постанови уряду від 1996 року. Але буквально нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що традиція переводу стрілок годинників може бути скасованою. Лікарі кажуть, що такі зміни біоритмів життя негативно ніяк не вплинуть на життя. Принаймні для здорових людей. Для здорової людини це як загартування адаптаційних механізмів. Інша проблема для людей ослаблених або маючих якихось хронічні хвороби, особливо нервової системи, проблеми із сном, для маленьких дітей, для старших людей, обтяжених різними хронічними хворобами. Це категорія людей, яким буде важче. Це проблеми із засинанням, тому що не в той час людина лягає. Починається головний біль, якась неактивність, зменшення, зниження працездатності. Адже саме для цієї категорії людей зазвичай доводиться всіляко пристосовуватися до часових змін. Відтак, для таких громадян відміна зимового часу буде тільки на користь. А поки така ініціатива ще не погоджена, задля уникнення зайвих стресів, лікарі радять населенню заздалегідь підготуватися до переведення годинників. Особливо важливо не перенапружуватися, уникати стресів, раціонально харчуватися, більше вживати вітамінів, більше перебувати на свіжому повітрі і особливо на сонці, тому що кількість годин сонячних буде зменшуватися. І це впливає на наш настрій, визиває деякої кількості людей депресивні стани, тому що нестача світла, вона впливає на те, що людина гормони радості трошечки втрачає. Населення перспектива відміни переводу стрілки годинників здебільшого радує. Але є і такі, які вважають, що таке рішення негативно вплине на життя літніх людей та школярів. Я вважаю, що її взагалі не треба переводити. Людина має жити по сонцю, і так буде краще для діток в першу чергу, для старших людей і взагалі для людства. Я думаю, що це не треба придумувати колесо в даному випадку. На моє життя це, в принципі, ніяк не вплине, але я думала, що там пенсіонери звикли до якогось ритму, діти в школу там ходять. До мене – ні. Думаю, жодним чином не вплине через те, що ця традиція все-таки пов'язана з якимись політичними складовими, які були там на початку 20-го століття. Тому я не думаю, що це суттєво вплине. Було пов'язано тільки з робітничою традицією, тому і з якоюсь зміною графіків, напевно. Тому ніяк не вплине. До речі, у 2011-му вже була спроба скасувати перехід на зимовий час. Тоді саме Ужгородська міська рада виступила категорично проти цієї ініціативи. Власне, якщо уряд і прийме рішення про скасування переходу на зимовий час, то все рівно це відбудеться тільки наступного року. Наразі ще 2016-го громадяни будуть переводити стрілки своїх годинників на годину назад, як завжди в останню неділю жовтня. Цього року 30 жовтня о 4-й годині за київським часом.